задоволеність сьогодні, що виграли. Була дуже непроста гра. Знали, що в принципі буде така гра і очікували цього. Дякуємо Богу, що все вийшло і ми сьогодні виграли. В принципі, ми знали, що вони дуже низько сидіти, що буде важко їх пройти, але, як я вже сказав, що все вийшло і ми виграли, дуже раді цьому. Чесно, вже не пам'ятаю, хто там подавав. Я відскочив на дальню штангу, головою прострілив, там ще, напевно, кожушка зацепив м'яч і вже відскочило до Блізі. І він вже як майстер рішив момент. Емоції найщиріші, і я дуже задоволений, що ми сьогодні в такій важкій грі здобули 3 пункти. Гра була тяжка, важка. Нас налаштовували на це, тому що команда як ранений звір, да? І їм втрачати було нічого, і будуть віддавати всі сили на полі. Так і було. То ми налаштовувалися на цю гру дуже серйозно, тому десь, може, перший тайм був кращий, ніж другий, але ми здобули ті пункти важливі, які нам потрібні будуть далі. Добре, що ми зіграли на нуль та забили 1-0, тим не менш, виграли на нуль ззаді та рухаємось далі. Все буде добре, все буде Кривбас, тому що Кривбас – це ми. Ми дуже щасливі, що сьогодні перемогли. Це важлива перемога для нас і для нашого турнірного становища в чемпіонаті. Так, ми дійсно класно захищався, особливо в першому таймі, і нам було важко скривати оборону. Ми створили чимало моментів і забили важкий гол, напрацювали на нього, і я вважаю, заслужено перемогли, з чим я всіх і вітаю. Це футбол, ми не забили в першому таймі, вже у другому таймі мали не так багато моментів, але все одно забили. Кожна перемога дуже важлива і дійсно ця звитяга нам допоможе повернути хороші емоції, ми давненько вже не перемагали. І зважаючи на щільний графік в чемпіонаті, це важливий для нас результат. У нас залишилися 2 домашні гри, вони важливі для нас і, звичайно, що хотілося якомога краще б завершити цю частину чемпіонату, яку ми провели на високому рівні і сподіваюся, що після цих 2 матчів ми будемо в турнірній таблиці якомога вище, але чемпіонат на цьому не закінчиться, нам треба буде провести плідні збори, щоб бути готовим і до нових викликів і стати ще міцнішими.